В Україні з'явився новий вид туризму – біговий. Екскурсію культурними та пам'ятними місцями мандрівникам проводять професійні спортсмени. Незвичайна послуга уже років з 10, як прижилася в Європі та Америці. Там навіть влаштовують масові вранішні та вечірні забіги. У нас поки що новинка доступна лише в столиці. Про екскурсію у кросівках – далі у сюжеті. Ніяких шпильок і платформ, а от звичайні зручні кросівки. Це, кажуть екскурсоводи, фактично гарантія отриманої користі і задоволення від бігової екскурсії. Один такий ранок ніби може позбавити від усього, що наїли вчора. А от чи не вилетить на бігу інформація, це ми зараз перевіримо. Зустріч із тренерами в обговореному місці, але так, щоб клієнтові було зручно дістатися. Різні вікові групи, фізична форма, кліматичні умови, в яких живуть екскурсанти – усе це тренери ретельно оцінюють перед стартом. Тут допоможе обов'язкова для всіх туристів-бігунів розминка. Перед тим, як стартувати, можна розм'яти основні сустави, вращення, все те, що ми робили в школі. Біг по прямій східцями та пагорбами. Для більшості замовників бігової екскурсії це не важко. Відсотків 90 з них – іноземці, які хочуть поєднати приємне з корисним. Люди ділові, приїжджають, вони отримують как бы, нагрузку одразу і одразу дивляться Київ, как бы, що віддільно у них, може би, не хватило часу. Вони розробили 5 екскурсійних маршрутів, кожен до 10 кілометрів. Вибір за клієнтом. Утім, детальної розповіді організатори не обіцяють, лише навчають орієнтуватися. Зліва від нас пам'ятник жертвам Голодомору, а праворуч бачимо міст метро, спальні райони. Цей вид туризму для розвиненого світу вже знаний. У Європі, розповідають українські тренери, регулярно влаштовують групові забіги. Існує навіть конкуренція. Для українських тренерів поки що це радше хобі, аніж бізнес. Власне, ми просто подивилися, скільки така послуга коштує в європейських містах, американських містах. Це плюс-мінус $20, 20 євро. Відповідно, в нас це теж 200 гривень, тобто аналог 20 євро за людину або групу до 3 людей. Англійська на рівні спілкування, гарна фізична форма, мінімальне знання архітектури та культури і трохи реклами. Це все, що потрібно для організації такого відпочинку. І хоч заробіток гаманець не обтяжує, зате завжди знайдеться компанія для підтримання здорового духу і здорового тіла. Валерія Мікульська, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.